Електромережі Запоріжжя мають витримати навантаження взимку, якщо буде наявне централізоване опалення. Якщо ж електроенергія буде єдиним джерелом тепла, велике навантаження на електромережі спровокує їхнє пошкодження. Про це Суспільному сказала речниця ПАТ «Запоріжжяобленерго» Зореслава Цупренко. За її словами, наразі готовність до осінньо-зимового періоду на 100%, втім в умовах війни гарантувати безперервне енергопостачання не можуть. Жодним чином неможливо убезпечити себе від ворожих обстрілів, які нищать цивільну інфраструктуру, у тому числі і енергетичну. Крім того, по частині території, яка наразі не підконтрольна Україні, наша компанія втратила доступ до електромереж, не має змоги виконувати там жодні роботи і немає інформації щодо їх стану. Звісно, наша компанія готова до будь-яких сценаріїв розвитку подій. В нас є і запаси необхідних матеріалів, і кваліфіковані фахівці, також сформовані запаси генераторів, аби забезпечити резервні джерела живлення.